Ти мріяла в минулому році, що в тебе буде своє житло? Мріяла. Та починаючи 450, і де треба ремонт ще робити? Ти пишеш, потребує ремонту, потребує ремонту. Житлом задоволені чи ні? Ви скажіть чесно. Ну не зовсім. Як сітка жінка була, то дуже хорошо було. І як тобі оце, коли ти знала таку новину, що тобі куплять будинок? Яке твоє стан, який був? Зайти всередину можна? Ну, звісно, можна. Ні, ну ми ж, давайте, ну будь ласка, щоб завжди, не вручати. Очекайте, завжди вручають ключі, а ми тобі вручимо замок. Ключик від цього будинку. Ми тобі вручаємо. Вже хай поміняємо. І хай, тебе буде благополуччя в цьому будинку, щастя, щоб ти була щаслива. Ну, веди на права господарки, куди ти нас покажеш. Покажи, да. Що там, як там. Є дворик, є приміщення, Дедушка, бабушка проживали в цьому приміщенні, нормальна сім'я була. Будинки, я так думаю, що ви бачите, не течуть, ніде тут немає чогось поганого чи страшного. Якщо десь трошки треба буде обої підклеїти, це все в ваших руках, на ваш розсуд. Чи зелені вони будуть, чи якісь, я вже думаю, це ви вирішите. Ну, як бачите, держава не обманює, так само, як у вас дорогу будують і все виділяють кошти. Так само тут, але це була дійсно така новина. Листопад місяць і в груді вже придбали, це дуже гарно. Ну що, дитина, я тебе привітаю, чесно. Бажаю тобі, щоб оце перша ступенька твого вже особистого життя, в тебе з'явилося житло. Тобто, в тебе є куди приїхати, куди прийти і де можеш створювати свою сім'ю. Так що, скажи, оце тобі доповідь, довгі даємо тобі і ключі в тебе. Ну, що купили дзвінок, сказала, що плесінь у будинку тече і дуже погано живе. Що в нас з дровами? Получиться з дровами, якщо ви допомогти ще ні? Це ж по сесії треба сказати, якщо це рішення і рішення. Та питання є, газом підключений, хай включає, щоб зараз дозволити. А, ну, газове опалення тут не закрите. Є, я думаю, тепер матимеш повне право із своїм чоловіком, з дитинкою проживати в цьому будинку. Вручаємо цей типовий договір, займемо соціального житла. Будь ласка. Дякую. Альона, щоб ти зрозуміла, що те, що в листопаді місяці з державою була прийнята постанова Кабінету Міністрів про порядок надання житла, це ще не все. Якби сільська рада не взяла в свої руки і не допомогла придбати житло, не буде. Був дуже малий, короткий дуже термін. І в Кобиляцькому районі 11 сільських рад, де такі, як ми, діти, перебувають на черзі. Але тільки Микола Володимирович, один сільський голова, який зумів придбати житло саме для вас. То, покажіть нам, що тут. Ну, це ж ось хата, це ось літня кухня, це ж будівлі. Госпутер чи будівлі? Да. Тепло, в хаті тепло, поли всі цілі, ніде нічого не, ні тече, не затікає, що ще тут, що ще треба людям? Якби це в місті було, в Полтаві чи в Кременчузі, цей би будинок коштував би, ну так, 1600-500, це гарантія стоїть. Навіть при такому ремонті. Ми типовий договір вручаємо, дитині передаси, привітаєш її, жалко, що її немає, на жаль, що немає. Але держи, я думаю, покрасити, побідкрасити і буде все добре. Так, красити.